Полтавщина серед регіонів, де ситуація з COVID-19 найкраща. Про це під час брифінгу заявив заступник голови Полтавської ОДА Євген Греков. За його словами, така позитивна статистика саме через своєчасне введення та дотримування карантинних обмежень. З минулої доби на Полтавщині зафіксовано 4 нові випадки захворювання. Один в місті Полтава, один в Полтавському районі, один в Решетилівському і Пирятинському районі. Якщо ж ситуація з коронавірусом на Полтавщині більш-менш прийнятна, то в області жахлива статистика утоплень на водоймах. Ведеться мова про 27 загиблих на території області. Безпосередньо 95% з них – це чоловіки. Є одна загибла дитина. В порівнянні з минулим роком, звісно, що показники, тобто в минулому році було загиблих трохи більше, але наразі ситуація, яка існує в цій сфері, вона зрозуміла, що є доволі негативна в цілому. Також під час брифінгу Євген Греков зазначив, що сумна статистика із пожежною безпекою у лісових масивах. Цього року в екосистемах області вже сталося у 2 рази більше пожеж, ніж минулого. Тож лісові господарства мають дотримуватись усіх норм з метою запобігання виникненню лісових пожеж. Особливо в період полювання. Нагадаємо, полювання на пернатих стартує з 1 серпня. Ті накази на початок проведення полювань, вони мають містити якраз умови про заборону полювання або запровадження певних обмежень полювання в період з високим чи надзвичайно високим ступенем пожежної небезпечності в екосистемах. Юлія Хаврель, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».